Упродовж 3 днів у Смілі працюють представники благодійного фонду «Право на захист». Серед іншого, вони і допомагають подати документи на багатоцільову грошову допомогу для населення, яке постраждало від воєнних дій. Фактично, мова йде про грошову допомогу від агентства ООН у справах біженців – УВКБ ООН. Приймають людей фахівці благодійного фонду «Право на захист» у одному із приміщень Смілянського виконавчого комітету. Завершать свою роботу саме у Смілі вони завтра, 2 вересня. Але ж ті, хто бажає подати документи на отримання допомоги від УВКБ ООН, можуть звернутися у центральний пункт реєстрації у місті Черкаси за адресою бульвар Шевченка, 460. Це приміщення бібліотеки Черкаського державного технологічного університету. Також представники благодійного фонду «Право на захист» допомагають людям, що зараз опинились у скруті чи постраждали через воєнні дії в Україні, і надають психологічну та юридичну допомогу. Власне, надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, що постраждали внаслідок збройного конфлікту в Україні. Надання такої допомоги полягає у первинному форматі, тобто це консультації, можливо, якісь роз'яснення, складання документів, певних необхідних для вирішення питання. Окрім цього, допомогу можна отримати вторинну та звернутися, наприклад, до суду для захисту своїх прав. Власне, окрім юридичного напрямку, на сьогоднішній день ще працюють фахівці, що здійснюють моніторинг ситуації внутрішньо переміщених осіб у конкретних громадах, і додатково працюють юристи, які так само надають допомогу особам, про яких ми вже говорили із вами. Всі такі послуги надаються, звісно, безкоштовно, і можна будь-який час до нас звернутися. Або до представників у місті Черкаси, Черкаській області, або на гарячу лінію нашої організації «Право на захист», навіть у чат-бот. Можна такі питання свої ставити та отримати на них відповідь. Ми прибазуємось у місті Черкаси на сьогоднішній день. У нас є офіс на бульварі Шевченка, 460, це у місті Черкаси. Окрім того, на регулярній основі здійснюються виїзні прийоми громадян у більш віддалених населених пунктах та у різних громадах, для того, щоб забезпечити доступність таких послуг для громадян. А про виїзні прийоми громадян попереджається додатково і завчасно. У відкритих джерелах можна ознайомитися з такою інформацією. Окрім того, допомогу, зокрема юридичну, можна отримати засобами дистанційного зв'язку, знову ж таки, в телефонному форматі, за номерами телефонів гарячої лінії або у чат-боті. Людей звертається насправді дуже багато. Ключові моменти, і можливо, в подальшому стратегічні, це питання зруйнованого, ушкодженого житла, що залишилось на сході або в інших регіонах України. Це питання, пов'язані із документуванням таких випадків. А також питання, що стосується соціальних виплат, отримання, можливо, якихось забезпечення, точніше, гарантії від держави, отримання якихось соціальних послуг чи соціальних виплат. Це такі найбільш актуальні питання, за якими люди до нас приходять. Наразі фахівці благодійного фонду «Право на захист» продовжать ще прийом у Смілі завтра з 9 до 16 години. А далі будуть дивитись на потреби. Якщо отримують багато заявок від мешканців громади, то зможуть в подальшому ще організувати такі виїзні прийоми.